У Грузії у сутичках з поліцією постраждали 240 людей. Протести почалися після того, як російські політики виступили у грузинському парламенті під час міжпарламентської асамблеї православ'я. А депутат Російської Держдуми Сергій Гаврилов, який відкрито підтримує окупацію грузинських територій, взагалі сів у крісло спікера і звернувся до присутніх російською мовою. Це викликало обурення низки політичних партій та народу, який увірвався у будівлю парламенту. Останні новини у репортажі Анни Боль. Кадри жорстких сутичок у центрі Тбілісі облетіли увесь світ. Поліція била людей кійками, стріляла гумовими кулями і розпилювала сльозогінний газ. За даними Міністерства охорони здоров'я Грузії, постраждали 240 людей. Більшість – учасники акції, серед них і журналістка. Їй в голову влучила гумова куля, тож довелося видалити око. Обурення громадян викликала поведінка росіян під час міжпарламентської асамблеї православ'я, в якій головує Москва. А саме очільник російської делегації, депутат Держдуми Сергій Гаврилов, який відкрито підтримує окупацію грузинських територій Росією, сів у крісло спікера парламенту Грузії. Це викликало хвилю протесту, адже Гаврилов – яскравий представник країни, яка окупувала Абхазію і Південну Осетію. Це велика ганьба для грузинського суспільства, що наш уряд дозволив, аби російський окупант, ворог цієї країни, сидів у кріслі голови парламенту. Для грузинського народу це неприйнятно. Ви бачите, як багато людей прийшли висловити протест. До акції приєдналися й українці. Посол України у Грузії Ігор Долгов покинув залу, коли Гаврилов почав виступати. Депутат Верховної Ради Віктор Єленський звинуватив росіян у використанні православ'я для розпалювання війни та окупації територій України, Грузії та Молдови. За це його виключили з асамблеї. Втім, під тиском демонстрантів та грузинських депутатів російська делегація терміново залишила Тбілісі. Мета протесту – показати владі, що ми не будемо толерувати російське вторгнення до Грузії та русифікацію нашої країни, що, на жаль, відбувається за нинішнього керівництва протягом останніх 7 років. Кремль вже назвав події русофобською провокацією. Та грузинські демонстранти налаштовані рішуче. Вже вимагають відставки голови парламенту і міністра внутрішніх справ. Постраждалі під час вчорашніх сутичок допомагають прибрати вулиці. Та вже на 7 вечора запланували нову акцію протесту. Я прийшов, щоб бути поруч із людьми, які зберуться на мітинг увечері. Йдеться про нашу свободу слова і свавілля поліції. Я не боюся ні їхніх куль, ні кийків. Америка та Європа заявили, що стежать за розвитком подій. Президентка Грузії Салома Зурабішвілі перервала візит до Білорусі. Заявила, що протистояння в країні начебто найбільш вигідне Кремлю, тож закликала громадян до стриманості. Анна Боль, Факти, ICTV.